Росіяни не полишають спроб просунутися на Запорізькому напрямку. Ворог по кілька разів на добу атакує позиції наших захисників. Утім, українські оборонці мужньо відбивають російські штурми та тримають зайняті рубежі. Щоб зламати плани загарбників та захистити наших бійців, на Запоріжжі зводять фортифікаційні споруди. Як просувається будівництво, дивіться далі. Протитанкові рови та загородження, ходи сполучення та міцні укриття. На Запоріжжі триває будівництво фортифікацій. Роботи ведуться на різних ділянках по всій лінії фронту. Для облаштування оборонних ліній залучають важку техніку та працюють вручну. Встановлюємо брустер, він за проектом дерев'яний, під нього підсипається земля. Ось тут будівельники працюють над посиленням однієї з оборонних конструкцій. Кажуть, робота непроста і вкрай відповідальна. На кожній локації зводять цілий комплекс фортифікацій. Це оборонні споруди, які в разі потреби допоможуть зупинити ворога. Облаштовують її конструкції, що стануть надійним сховком для військових і техніки. Будівельники запевняють, для роботи використовують найміцніші матеріали. Це один із елементів, з котрого состоїть споруда оборона, для того, щоб наші бійці були захищені. Вона така не одна, вона складається з декількох. Усіх секретів будівництва підрядники не розголошують. Втім, запевняють, роботи проводять у співпраці з військовими. І за потреби проєкт миттєво коригують або доповнюють. Військові приїжджають, відповідальні за це. І по факту вже на місці ми по споруді переносимо. Ну, це в рамках проєкту недалеко, просто місцевість може змінитись. Враховують у роботі і вже наявний досвід боїв, адже велика війна постійно вносить свої правки. Якщо раніше для нас основна загроза була артилерійські снаряди, сьогодні для нас FPV-дрони. Вивчають бойовий досвід, який сьогодні на Запорізькій лінії фронту, вивчають бойовий досвід, який був під Авдіївкою. І ми не можемо побудувати те, що потім не будуть використовувати. Підрядники кажуть, мають суворий дедлайн робіт та запевняють, у строки вкладуться. Після завершення будівництва усі фортифікації мають передати на баланс безпосередньо військовим або цивільним адміністраціям. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».